Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки» нашої Люськи Палікмахерська. Постригла я кругом ріг, всю шерсть, що можна. І зараз ми будемо натягати еластатором різінки. Отак, бо вона проштрафилася, почала вона мені бадати всіх кіз, і ми її натягуємо різінки. Зараз я поставлю паузу, натягну на еластатор різінку, покажу. Так, оце еластатор. У мене не самих дорожчих, ну і не самих дешевших. Отак. Зараз натягнемо на роги. Як натягну, покажу. Бо як натягаю, немає як знімати, бо Ігор тримає малого. Ту, господі, бо я козу за роги. А малого в хаті на талках з малим. І немає як. Я собі за малого думаю і говорю. От, немає як кому знімати. Так що, таке то діло. Зараз ми її натягнемо, тоді я покажу, як воно натягнені різінки виглядає. Так, одну різінку натягнула, зробила тут зазубинку, ще на другу, тут на одну є, те от. Так, білка, зараз боб'ють. Оця зазубинка потрібна для того, щоб різінка догори не підлізала. А так воно буде за ту зазубинку, тут так само зробила і тут. Буде триматися. Так, натягаємо другу. От така вона в мене красотка. От, різінки натягнули її. Все прекрасно. Завод її прив'язую. Натягнемо ще білці зразу. Бо білка мені теж любить менших обіжати. Ну, не дуже. У білки ще шерсть не стрижена. Бачите, як вона на роги заходить? От. Їх треба пообтинати ту всю шерсть. Зараз я пострижу. Зроблю вперед палікмахерську. От, а тоді натягнемо ще її різінки. Так, білка моя у палікмахерську з'їздила, вже вона блатна в мене, прическу зробила. Зараз ще вчепимо бантики і буде все хорошо. Да, білочка? І буде вона в мене красотка. От так-то. Зараз ми натягнемо. Отакі, отак різінки виглядають торбинці. Ну, тут же бумажки немає, тим же різінкам. Років вже 6, мабуть, точно є. Оце таке діло. О, зробила я зазубини теж на рогах в неї. Ну, ти чого нові мене пацаєш? А, білка, сердита на мене, да? От, різінка зачеплюється за зазубинку. І хорошо. Все, красотки. Що? Ви мої красотки. Все, заводь її до хліва. Отак. Мої красотки. Не бекає ніхто, не мекає. От, і білочка моя стоїть з резіночками. Ще й ті мемрі натягнути, але її ще рано, ще нема 10 місяців. Так що вона ще буде. Бо вона теж мені мишку любить рогами штрикнути. І ту мурзу мою теж любить штрикнути, так що вона теж буде обезрожена. Я вас просила не бійтеся, пані. Но нині ти поставила всі крапки над «і». Так що такі-то діла. От так-то. Натягнула я резинки. Кудись я до котрогось відео додам, покажу, що йде. Так що вони вже їсти хочуть. Вони вже чекають, вже мали поїсти, а тут ще я їсти не дала. Ну, поки місць пауза. Там буде видно, що ще далі буде. Доброго дня. Це канал «Я і мамині тваринки». Хочу вам показати, як мої кози наминають смаколики. Тільки шум стоїть, шорох. Так вони їдять в мене мої віники. Ну, я віників не робила. Я гілячки ж взяла, я показувала, як я робила. Цього року віники багато худше, багато легше. Так. Отак, бачите. Наминають на цілі морди смаколики. Листя дуже гарне, зелене таке. Дуже. Це гіла йде зараз. Або ще те дерево, яке котики має. Шоколадка на цілу мордюру мнуть. Раз в день я їм даю такий смаколик. Або на ніч, або на ранок. Нині дала на ранок.
Там повинно хватити їм багато. На пів гори заложено тим листям. Так що мазульки мої смакують. Поки ще живини не заказала, то вони їдять вітамінчики з гілячок. Відновлюються з вітамінами для себе. О, така красота. І теж так наминають, ви не думайте. І теж стоять і смакують. Да, козьол? І тобі смачно. І їм смачно. І таке їдять. Там тим теж я в тому хліві положила. Отак мої козочки їдять. Так вони смакують. Мої мазульки. Люблять поїсти смачно, так як і я. Так що такі то діла. Біла, не витягай під ноги, бо будеш потім на землі збирати. А вже подоїла, арбуз їм подавала. Кукурузки натеребила на вечір. От, качанчики заберу до хати. Спалю зараз в грубці. От так вони в мене смакують. Вам, козульки, смачного. Я заберу радно, накрию гарбузи в студолі, щоб вони не мерзли. Покажу, що вам зараз своїх курей, свого півня. Це мій кіт, муркіт. Це в мене гарбузи я брала радно. Накрию, щоб не примерзли мені. У нас морозище. 5 градусів нині знову. От. Так. Двері закрию. Ой, відро поставити треба. Куди качан впав? До грубки. Це гарно. Дим з комина йде. Як зимою. Так зимою ще файно дим з комина йде. І така красота. У нас нині 5 градусів. Ну, мені щось здається, що було більше, чи то того, що зимно на дворі. О, світло не виключила. Пішов мій кіт провірати, що в собаки є. Тузіку, не руш його. О. Що? Ти ж сам не їсиш, йому не даєш. Ой, так, тікайте, ну. Вредні мої курочки. Де мій півень? Так. По екрані не товкти. Он мій півний красавець. Мені привезли його в неділю. От. Прийміть же ж голови, дайте півня, покажу. От такі красотки. От. Гарно кукурікає, прекрасно кукурікає, красавчик. А це мої курочки. Ну. За що її кусаєш? Тікай, не лізь на голову. Бач, такий красавчик. Ага, зійсте світло, зійсте. Кукурікає дуже гарно. Куди? Тікайте. Світло світиться. Щоб їм видно було, щоб тепло було. І оце такі діла. Така то у нас погода. Тільки дими з коміни йдуть. Баба вже палить, а там вже випаляно в тій хаті. Бачите, яка красота. Півні кукурікають тепленько. І тільки шум стоїть, як і там палиться, вон туди далі. Бачите, там. Всі кругом гріються. Всі кругом гріються. Палять, щоб було тепленько, да? Пушок. Пушок. Ти вже лізав попід млин, вже вухо вимастив муку. От така у нас красота. Сонечко сходить. Гарно, горобчики цвірінькають. Так гарненько у нас. Значить, яка природа.